Привіт. Ми зараз знаходимося у місті Луцьк. Сьогодні ми приїхали для того, щоб гуляти, відвідати такі цікаві місця, відомі як замок Люберта, а також Луцькі підземелля. Надіюся, ми туди зайдемо. Ось. І також у нас сьогодні в планах відвідати місто Рівне, Клевань і Донецьку Кохомську Клевань. Це все за один день. Ось. А зараз ми починаємо свою подорож із Луцького залізничного вокзалу. І скажу вам так, що погода взагалі не сприяє нам до того, щоб гуляти. Не сиділося нам в Києві, де зараз плюс 23 і можна готувати шашлики. Тому направляємося гуляти по місту. Першою візитівкою міста Луцьк, яку ми зустріли, став стадіон футбольного клубу «Волинь». Для мене, як для фаната, така знахідка, безумовно, стала дуже приємною. Тут у мене випала нагода відчути себе у ролі головного тренера. Любі друзі, дощ нам не завада, і ми знаходимося на стадіоні «Волинь» в місті Луцьк. Чесно, я взагалі забув оцей факт, shame on me. Але реально, типу, дивіться, садик, в принципі, ну, крутий, гарно бігова доріжка, класне поле, трибуни в порядку, трибуни класні, супер. Ну, реально дуже-дуже радий, що ми сюди аж попали. До речі, сьогодні тут буде приходити матч між клубами Волині, Лусь і Дніпро. Але, на жаль, ми на нього не потрапимо, ми не розраховували на це. Ось, тому насолоджуємося поки що цим чудовим стадіоном ФК Волині. Куди ти б'єш? Дай пас тому! Що ти? Вона воспитував! Куди вона бігає? Смотрите на нього. Савченко, на заміну! Та не Надя, Валера давай! Пас дай! Пас на коноплянку! А, коноплянка в шальки грає, я Волинь тренірую. Ну, понакупляли тут всякі. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, Динамо забило гол. А, Динамо забило гол! Шутка, звісно. От так приблизно можна зараз прийти і відчути себе в ролі головного тренера. Ось. Дуже-дуже-дуже круто. Воу! Всім привіт! Я зараз знаходжуся в центральному парку міста Луцьк. І я вам скажу, що тут реально класно. Тут дуже-дуже-дуже хороший такий парк. Взагалі, в принципі, все місто. Мене воно насправді здивувало. І тут є де погуляти. От на задньому фоні можете побачити прикольну таку дитячу площадку. От. Зараз що ми бачили? Ми проходилися мимо меморіального комплексу. Де ми ще були? Їли круасанчики. Їли круасанчики? Що ще? Все. Акаут. Ну, насправді, типу, я їхав сюди не тому, що тут може бути такого щось цікавого, прикольного. Бреш. Ні, я чекав. От. Ну, насправді тут реально прикольно, круто і цікаво. Тому можна гуляти. Що ми будемо робити далі, собственно. Центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки розташований між старим і новим центром Луцька. Парк виглядає дуже чистим і охайним. Чудовий дитячий майданчик дозволяє з головою зануритися в дитинство і відчути себе десятирічними, що ми, власне, і зробили. Ooh.
Однією з візитів Клучка є будинок скульптора Голованя. Подвір'я, стіни, дах будинку прикрашають кам'яні скульптури різних стилів. На подвір'ї лежить купа мотлуху разом із брилами різних каменів і безліч великих і малих скульптур, що ще не знайшли свого місця в композиції. Всередину будинку ми не заходили, але говорять, що там живе сам архітектор – Ростислав Георгійович Метельницький. Неподалік від замку Люберта розташовані Луцькі підземелля. Тут проводяться екскурсії лише за розкладом. Квиток на екскурсію можна купити в касі замку, а його вартість складає 25 гривень. Екскурсовод розкаже про цікаву історію підземелля як за часів радянської влади, так і в період, коли ним керували орден єзуїтів. Цей верх має бути дуже-дуже міцним. Гуляйте, яка зверху над нами вага знаходиться, яка там кількість народу може поміститися, тому тут має бути все надзвичайно гарно продумано, якісно зроблено, щоб не сталося якоїсь небезпеки. Оце приміщення, де ми з вами знаходимося, називається Ризниця. Тут зберігалися всі оці церковні приналежності. Зараз ми з вами прийдемо в цей коридорчик, подивимося. Справа в тому, що хостел, вірніше, підземелля під костелом, воно не тільки під костелом, а воно ще під одним будинком сусіднім величезним. Ви якісь замки і будинок сірий великий прибудований до костелу. Це є приміщення колишнього єзуїтського колегіуму. Це перший самий великий такий навчальний заклад міста Луцька і підземелля спільні. Ну, разом було це, ці єзуїти там навчалися, а це їхня релігійна споруда, тому підземелля сполучені. Але зараз вони немає поки що тут доступу. Зараз ви побачите, куди хід, це підземелля під єзуїтським колегіумом. Це куди. І ось таким тим коридорчиком далі туди, і там далі воно теж має таке величезне приміщення. Ні, ви зараз побачите, і так, це ми тільки поки що в цьому місці, що вони виховують. Але тому так їх закрили, але видно, що там наші удачі, далі там сумасшедша кількість хламу, сумасшедша просто борода. Після відвідин Луцьких підземель ми пішли в замок Люберта. Погуляли там, замок дуже гарний і красивий, і потім ми направилися в Клевень, в тунель кохання. Я вже взагалі знімаю. Привіт всім! Зараз ми знаходимося в Клевені, в тунелі кохання. Мабуть, кожен з вас чув про нього, тому не буду про нього розказувати, а просто хочу, щоб ви на це подивилися. Сюди ми добиралися напряму із міста Луцьк транзитом до міста Рівного. Вийшли? Прийшлися, 10 кілометрів 2,5. По дощу. І, в принципі, не жаліємо ні капіки, тому що це реально дуже-дуже класно виглядить. Можете зацінити самі. Привіт! Ми знаходимося у місті Рівне. І сьогодні у нас була експрес-екскурсія за 20 хвилин по всьому місту. Тому що, по-перше, ми були реально трохи стомлені після Луцька і Ковеля. А по-друге, сьогодні був просто величезний дощ цілий день. Ми промокли до ниточки повністю. І у нас вже, власне, не вистачало сил для того, щоб ходити далі. Але за ці 20 хвилин ми встигли побачити драматичний театр, головний торговий центр міста Рівного, побувати в музеї бурштину і, власне, встигли дійти до паба, який називається Хобі-паб, і провести там решту свого вільного часу, при цьому дати можливість мені Куртусі висохнути трохи. Власне, цей паб я рекомендую. От. Крім того, зараз ми знаходимося на залізничному вокзалі міста Рівне. І якщо чесно, вокзал, так собі, на 3,5 з 10 порівнянні з вокзалом міста Луцьк. Це небо і земля, там взагалі було дуже-дуже класно. Тут вже трохи, знаєте, так собі, не сильно комфортно.
Тому якщо ви на майбутнє будете планувати сюди їхати і затриматися на вокзалі, краще вибрати місце для того, щоб зачекати свій потяг де-інде, а не тут. Ось зараз ми вже з величезним задоволенням і терпінням чекаємо свій потяг для того, щоб їхати додому і нарешті виспатися. Загалом ця поїздка була дуже-дуже класна, дуже насичена. Такого експерименту на те, що не було, щоб за один день ми проїхали 3 місця. Ми дуже задоволені, стомлені, але дуже задоволені. Всім пока!